Вітаю на календарі 31 січня. Якими подіями жив край, пропоную дізнатися впродовж випуску середи. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Мої колеги вже готові вам розповісти про наступне. Судова реформа, громадські обговорення. Здорова нація, здорове майбутнє. В Мукачеві планують облаштувати зону для спорту. Процеси об'єднання. В Ужгороді говорили про децентралізацію. Відмова у субсидіях. Чи законно людей позбавляють пільг? Спортивне майбутнє. Умови тренувань в обласному центрі. Промзона у Хуському районі. Україно-французьке виробництво. За минулу добу 30 січня бойовики три рази порушили перемир'я, загинув один український військовий. Спостерігалася активність російсько-окупаційних військ. На Донецькому напрямку ворог з мінометів та гранатометів вів вогонь на позиціях наших захисників. На жаль, серед наших військовослужбовців знову є втрати. Внаслідок ворожих обстрілів загинув один український воїн. Ще двоє зазнали поранень, наголосили у штабі АТО. В обласному центрі відбулися збори Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України. Захід є традиційним та проводиться на початку року, мета якого – обговорити шляхи вирішення питань, які турбують громади міст. Зокрема, зустріч пройшла в руслі децентралізації, яка на сьогоднішній день є ключовим фактором реформування органів місцевого самоврядування. Більше про збори Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст розкажуть мої колеги. Збори Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України стали першими в цьому році. Із 22 членів захід відвідали 15 представників міст області. Свою зустріч присутні приділили децентралізації, яка є однією із ключових реформ органів місцевого самоврядування. Ми плануємо, що будемо робити у 2018 році. Разом з тим ми проводимо регіональну платформу, на яку ми запрошуємо депутатів Верховних Рад від Закарпатської області, які відповідно мають від нас почути ті проблеми, ті моменти, які ми хочемо, щоб вони лобіювали в парламенті. Однією із невирішених проблем минулого року, яку представники Асоціації міст України продовжать лобіювати під час переговорів з центральними органами влади, є юридичне підпорядкування об'єднаним територіальним громадам земель, які знаходяться за межами населених пунктів. Як ішлося під час зборів, сьогодні часто трапляються випадки, коли вказані землі передаються невідомим особам навіть з інших регіонів країни, без погодження з місцевою громадою. Всі ми розуміємо, передавши всі права і відповідальність керування об'єднаними територіальними громадами, держава не передає ті землі, які знаходяться за межами населеного пункту. І ми просимо і будемо робити все для того, щоб депутати від нашої, від Закарпатської області теж схильно ставилися до того. Адже одним із основних принципів місцевого самоврядування – це є володіння і розпоряджання землями за межами населених пунктів і в межах населених пунктів. Наразі у Верховній Раді зареєстровано два законопроекти, які передбачають передачу земель за межами населених пунктів у відомство місцевих громад. Паралельно з цим уряд розробляє механізм такої передачі в найближчий час. На думку експертів, без цього говорити про повноцінну реформу децентралізації неможливо. Ми знаємо, що це найголовніше питання після рішення про децентралізаційну реформу. Власне, воно застрягло у парламенті, і ми навіть не знаємо підводних каменів, чому це відбувалося. Повідомлення минулої буквально тижневої давності, що в середу заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, що з лютого починаємо процес передачі землі поза межами населених пунктів об'єднаним громадам у власність. І начебто уряд знайшов юридичний механізм, як це зробити. В контексті децентралізації на зборах також було обговорено можливість об'єднання територіальних громад. Зі слів керівництва регіонального відділення Асоціації міст України, на Закарпатті вже цього року можуть з'явитись ще близько 10 нових об'єднаних громад, які наразі завершують процес об'єднання. В Ужгороді відбулося відкрите громадське обговорення Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» щодо перебігу судової реформи. Представили результати дослідження, проведеного в листопаді. Обговорили перебіг судової реформи. Мої колеги вже готові ділитися подробицями.
В Ужгороді говорили про перебіг судової реформи в Україні та на Закарпатті. Про те, якою бачать судову роботу українці, ще минулого року досліджували представники Комітету виборців України в рамках програми Агентства США з міжнародного розвитку «Нове правосуддя». В цьому дослідженні, тобто від нас було, здається, там 6 людей, 6 анкет чи 8. Тобто це на рівні з усіма регіонами, тобто в даному дослідженні це є, ну, дуже навіть репрезентативно. Це прозорість. Тобто прозорість роботи судової гілки влади, хто як стикався, в чому вона заключається. Ми обговорили таке питання, як електронний суд, як декларації. 96% опитаних українців знають, що судді подають декларації не тільки в НАЗК, а й до інших інстанцій. 15% не знають, що НАБУ перевіряє стиль життя суддів. Щодо покарань з невідповідності е-декларації, думки жителів розбіглися. Чверть вважають, що за таке порушення судді повинні бути звільнені. 24% кажуть, слугам Феміда нічого не загрожує. Що забезпечує прозорість судової гілки влади? Це якраз перевірка спеціалізованими органами стилю життя суддів. То це насправді найбільший був от результат. 45 людей це відзначили, і це 53%. Люди розуміють, що електронний суд мав забезпечувати прозорість, але як саме він достеменно працює, якби по всій країні от розходиться. Згідно опитування, жителі знають, що таке електронний суд, однак саму процедуру розуміють недостатньо. Зі слів судді окружного Закарпатського суду, система поки не допрацьована. Хтось вважає, що він буде сидіти вдома на кухні, готувати пельмені і брати участь у засіданні, то воно трошки не так. В першу чергу, наприклад, те, що що буде найближчим часом втілено, це коли позивач подає документи, наприклад, в електронному виді в суд. Відповідач зобов'язаний вже так само відповідно подавати всі документи в електронному варіанті. Угу. Заперечення, відзиви і так далі, і так далі. Що робити з тими громадянами, яких немає цього доступу? Питання. Угу. Що робити, якщо в матеріалах справи є, наприклад, там 1000 аркушів, їх потрібно буде рано чи пізно переводити в паперовий варіант? Угу. Матеріальна складова. Окремо звернули увагу на контроль спеціальних органів за життям та роботою представників судової гілки влади, зокрема НАБУ. Звернули увагу й на кілька останніх змін у судовій гілці влади як частини реформи, зокрема зміни строків призначення суддів, а також на темі фінансування судового процесу. А на завершення висловили сподівання щодо прозорості судової системи після реформування галузі. З вересня 2015 року в області реалізується проект поліпшення охорони здоров'я на службі у людей в Закарпатській області. Метою є підвищення своєчасності та якості надання медичних послуг пацієнтам із серцево-судинними захворюваннями. Більше про це розкаже моя колега Мар'яна Мартин вже в наступному сюжеті. Закарпаття серед 8 областей, що 2 роки тому стали учасниками субпроекту МОЗ та Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей в Закарпатській області». Так, у травні 2015 року укладено субсидіарну угоду між Закарпатською ОДА та МОЗ України, з допомогою якої вдалося залучити додаткову субвенцію. Загальна сума позики, яку отримала держава – 247 мільйонів доларів. В області ж ці кошти в першу чергу спрямували на розвиток кардіологічної служби. Значить, йде процес закупівлі обладнання, йде процес обладнання операційних. Ну, в Ужгороді це додаткова операційна, тому що в нас одна операційна робоча є, яка працює постійно. Спроєктували собі так, що зробити ще один додатковий реперфузійний центр у місті Хусті. І тоді область буде розбита на 2 такі великі сектори з відстанню між реперфузійними центрами 100 кілометрів один від одного. Для чого це робилося? Це робилося для того, щоб довести хворого в терапевтичне вікно. На сьогодні в рамках проєкту закуплено для обласного кардіодиспансеру ехокардіоскопічний апарат з черезтравохідним датчиком, на якому вже проведено близько 1500 процедур, 2 ангіографи, джерела безперебійного живлення. Закуплено 22 повнопривідні автомобілі спеціального призначення. 6,5 мільйона доларів коштів на розвиток кардіологічної служби – це є позитивом для області. І в області за 2 роки дуже багато чого зроблено. І сам результат ми обговорюємо, ми висвітлюємо, ви бачите. І ми говоримо, що закуплене за кошти субвенції, яка надійшла в область,
буде найкращим обладнанням, яке ще в області ніколи не було. Окрім галузі кардіології, придбали якісне сучасне обладнання і до інших закладів охорони здоров'я. Великий перелік обладнання для кардіодиспансеру і Хуської районної лікарні для відділення інтервенційної. І ще також для укомплектування автомобілів швидкої допомоги, де придбані будуть дефібрилятори, і для амбулаторії загальної практики сімейної медицини апарату ЕКГ. Сучасні. Це були оголошені торги, на які прийшло, якщо я не помиляв, тоді і були присутні на торгах всі учасники. Це було 9 учасників, які запропонували свої апарати. Проєкт передбачає і проведення робіт від первинки до третього рівня надання меддопомоги. У його рамках розпочали роботу із школи здоров'я при сімейних амбулаторіях. Повертаючись до кардіологічної служби, апаратуру медики вже освоїли. Ось, до прикладу, новенький рентгенограф, який, за словами лікарів, значно полегшив як роботу лікаря, так і комфорт пацієнта. Це дуже зручний пульт, оскільки за допомогою цього пульта ми можемо керувати декою стола і також вибирати параметри для рентгенографії або рентгеноскопії. І також можна швидко змінювати параметри для рентгенографії. Також можна управляти і декою стола, установити стіл в такому положенні, щоб пацієнта було зручно укласти. А укладка дуже важлива для рентгенографії. Лікарі наголошують, втілення проєкту в життя відкриє нові можливості, дозволить значно зменшити смертність населення від серцевих хвороб, від яких, на жаль, щороку помирає майже 8 тисяч закарпатців. Поряд більше ніж 600 тисяч осіб протягом 2017 року на Закарпатті зареєстровано як такі, що хворіють на серцево-судинні захворювання. З них половина – хворі на гіпертонічну хворобу, ішемічну хворобу серця. Це майже 250 тисяч та 1070 осіб, що перенесли гострий інфаркт міокарду. Медики наголошують, жителям варто подбати про своє здоров'я і при найменших ознаках серцевих хвороб звертатися до фахівців. Ще в одному районі вводять карантин через грип. 30 січня в Виноградові відбулося засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Інформують, що за даними щотижневого моніторингу захворюваності на грип та ГРВІ, на четвертий тиждень 2018 року захворіло 442 осіб, в тому числі 247 дітей. Відтак, школи та садки не працюватимуть в період з 1 по 16 лютого. Кір на Закарпатті. За тиждень зареєстровано 129 хворих, більшість з яких – це діти. Рівень госпіталізації серед хворих становить аж 85%. Про це інформують в Департаменті охорони здоров'я Закарпатської ОДА. За словами лікарів, епідемічна ситуація в Скорому краї поки що залишається напруженою. Однак за минулий тиждень в області зареєстровано на 5% менше хворих, ніж за попередній тиждень цього місяця. Найбільше хворіють кором в Ужгородському, Тячівському, Іршавському, Рахівському, Свалявському районах та місті Ужгород. На горищі будинку в Іршаві знайшли майже 200 висушених рослин конопель, а в будинку – півкілограма марихуани. Поліцейські Іршавського відділення поліції провели санкціонований обшук за місцем проживанням 48-річного жителя Іршави. Речові докази поліція вилучила та направила на експертизу. Чоловіку загрожує обмеження волі на строк до 3 років або позбавлення волі на той самий строк. На Закарпатті контрабандисти втекли від прикордонного патруля, покинувши біля кордону 8 пакунків цигарок. Побачивши прикордонників, порушники вдалися до втечі. На відстані 50 метрів від кордону контрабандисти залишили 3600 пачок цигарок без акцизних марок. Тютюнові вироби наразі доставлено до відділу прикордонної служби ділове. Тривають заходи встановлення кола осіб, причетних до протиправної діяльності. Посол України в Угорщині Любов Непоп здійснила робочу поїздку на пункти пропуску на українсько-угорському кордоні. Вона відвідала пункти пропуску Велика Падлять Надьгодош, також КПП Вилок Тісабеч та Лужанка Берег Шурань. У ході робочої поїздки обговорила перспективи подальшого співробітництва у сфері розвитку прикордонної інфраструктури між Україною та Угорщиною з Іштваном Грежею, Йожефом Бугайло і керівником правління поліції області Саболч Сатмар Берег, бригадним генералом поліції Йожефом Фаркашем.
У Хуцькому районі на робочому місці побили і обікрали чоловіка. Слідчі Хуцького відділу поліції з'ясовують обставини інциденту. З повідомленням про злочин до поліції звернувся директор товариства. На території фірми зайшло троє чоловіків та одна жінка. Вони скоїли напад на 35-річного працівника товариства. У потерпілого відібрали близько 15 тисяч гривень. В грабежі обґрунтовано підозрюється четверо закарпатців. Наразі фігурантів запросили до відділу поліції. Відносно них вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Слідство у цій справі наразі триває. Побільшало відмову у отриманні субсидії жителям Мукачівщини. Пов'язано це зі зміною соцнорм у зв'язку із підвищенням мінімальної зарплати з 1 січня цього року. Крім того, відмовляють у наданні державних допомог і при наявності боргу за комунальні послуги. Детальніше про особливості отримання пільг розкаже Ірина Ковальчук. В управлінні соціального захисту населення Мукачівської РДА людно. Жителі з різних куточків Мукачівщини стоять у черзі, аби оформити допомогу від держави чи отримати консультацію щодо нарахування субсидій або пільг. Ні, невеликий розмір, але все рівно деяку частину оплачується так і так легше. Мамі узнати. Вже ще не мають субсидії. Сюди постійно ходимо, і не знаю. Я не знаю, чому. Теж тепер прийшла, що нема субсидії. У них нема заборгованості. То вони платять повністю такі квитанції приходять, що малої пенсії. Як би не допомагала? Пенсія то невелика, а сама живу. Я знаю, що якщо ніхто не платить, то субсидій немає. Ну, якщо всі платять, що ж ну, по тому комунальному платежах, то іде, рахується. Та ми платимо постійно, як. Більше 17 тисяч із понад 100 тисяч жителів району, а це понад 30 тисяч дворогосподарств 49 населених пунктів, перебувають на обліку управління соцзахисту на опалювальний сезон 2017-18 років. З них майже 10 400 сімей отримують субсидію. У зв'язку із останніми підвищеннями мінімальної зарплати у людей відповідно збільшилися доходи. І згідно розпорядження уряду були зменшені соціальні норми при нарахуванні субсидії. Тому приблизно у 20% громадян, враховуючи їх сукупний дохід сімейний, субсидія вийшла або дуже маленька мінімальна, або вийшла нульова. Побільшало і відмову отримання державних допомог. Пов'язано це з кількома постановами уряду. Зокрема, без представлення у соцзахист ID-карток дітей з 14 років субсидія сім'ї не нараховується. Якщо при повторному зверненні, тобто людина в прошлому році мала нараховану субсидію, звертається з заявою продовжити її, а у неї є заборгованість, яка складає більше 340 гривень, то в такому випадку людині субсидія не нараховується до моменту погашення своєї заборгованості. Субсидія призначається повторно і при реструктуризації боргу надавачем послуг. Тобто споживач сплачує одразу частину, як правило, 50% суми заборгованості, а решту за договором розбивають на визначений період. Заборгованість складає більше 2 місяців, незалежно вже тоді від суми. Якщо він отримує субсидію і 2 місяці не платить за свої послуги, в такому випадку субсидія припиняється і продовжується з моменту, якщо час на погашення заборгованості складає в межах до місяця приблизно, з дня припинення ми можемо поновити. Працівники соцзахисту закликають субсидіантів уникати боргу за комунальні послуги, адже виплату допомоги припиняють миттєво, а от на відновлення чи повторне призначення потрібен час. Також радять звертатися у третій кабінет за консультацією щодо змін. В центрі Мукачева хочуть облаштувати безкоштовну спортивну зону для містян, що планують збудувати у сквері парку Набережна Валенберга, який наразі занепадає, та як виглядатиме нова спортзона у сюжеті Олександра Балог далі. Критий спортивний майданчик та зону відпочинку, де провести вільний час матимуть змогу всі охочі, облаштують у сквер-парку Набережна Валенберга. Очільник громадської організації «Закарпаття Спорт» каже, ідея виникла, бо саме таким чином можна залучити якомога більше дітей та дорослих до здорового способу життя. Тут буде можливість у дітей і у дорослих займатися безплатно, під рукою тренерів. Тобто це буде така
круглогодичная функциональная спортивная площадка. Я думаю, это интересный проект, и мы его вскоре реализуем. До того ж, із дітьми на новому майданчику займатимуться професійні спортсмени. Спортсмени по боротьбі, видаючися борці, боксери, ті, хто представляє Мукачева на мировій, на міжнародній арені, тренера, вони будуть всі участвувати в цьому проєкті. Фінансуватиметься проєкт за кошти інвесторів. Проте спочатку потрібно, аби його затвердили на містобудівній раді, передали цю ділянку в користування, а також, аби депутати ухвалили рішення на сесії міської ради. Попередньо ж відбулася зустріч із міським головою, на якій він пообіцяв підтримати таку ініціативу. Я впевнений, що наші архітектори це підтримують. Якщо ні, я буду їм лобіювати, щоб підтримали. Створення такого спортивного майданчика перетворить парк, де збираються наркомани та особи, які зловживають алкоголем, на місце відпочинку для дітей та дорослих, каже очільник громадської організації «Закарпаття Спорт». За його словами, реалізацію проекту планують запустити уже на початку весни. В Ужгороді вихованці секції легкої атлетики дитячо-юнацької спортивної школи займаються без належних умов. Забили на сполох батьки, які звернулися до журналістів в надії змінити ситуацію на краще. Кажуть, для дітей навіть не передбачені санітарні норми, а стан роздягальні взагалі бажає кращого. В яких умовах займаються спортом діти, бачили мої колеги. Зустріч батьків-вихованців Ужгородської дитячо-юнацько-спортивної школи з її керівником видалась вкрай емоційною. Батьки дітей, які відвідують секцію легкої атлетики, незадоволені умовами, в яких займаються юнаки. Зокрема, претензії мають до роздягальні, яка знаходиться під однією із трибун стадіону «Авангард». Тут немає ані води, ані туалету, а сама трибуна знаходиться в аварійному стані та в будь-який момент може завалитись. Син займається 2 роки, і за ці 2 роки ніякого покращення не було. Дуже все грязно, заходиш. Я не знаю, як вони там убирають, але умови, антисанітарія, опалення, це всього, води елементарного, туалета. Діти мусили проситися кудись піти в туалет, щоб або в кустики, або, ну, в общем, нема елементарних умов. Більше того, роздягальня одна як для хлопців, так і для дівчат. Приміщення, за словами батьків, завжди брудне. Однак під час візиту нашої знімальної групи воно дещо змінило свій вигляд на краще, чим здивувало і самих батьків. Останні кажуть, такої роздягальні ще не бачили, та в доказ своїх слів надають фотографії. Ну, зазвичай не настільки так. Зазвичай не настільки. Своїми силами, звичайно, роблять все, що можуть. Там, ну там багато дітей. Дітей в дитячо-юнацькій школі більше, от іменно по легкій атлетиці, більше, ніж 170 чоловік. І вони розбиті просто в різні дні, деякі навіть не пересікаються. Є декілька тренерів. І, ну, мусимо обходитися, на жаль, тим, що маємо, але будемо надіятися, що щось зміниться. Я особисто не бачила жодного разу прибиральницю. Не спорю, може, по документах вона і є, але не бачила. Наше звернення щодо незадовільного стану роздягальні для міської ради не стало несподіванкою. Тут визнають, приміщення важко назвати хоч якимись умовами, однак пояснюють. Стадіон, на якому тренуються діти, лише декілька місяців тому був повернутий громаді міста. До цього його орендував футбольний клуб «Говерла». Наразі ж міською владою створено комунальне підприємство «Стадіон Авангард». На жаль, робота якого сьогодні заключається в погашенні боргів перед працівниками та за комунальні послуги. Звичайно, стан незадовільний. Стан незадовільний не лише через те, що там не вкладалося грошей. Вкладати грошей бюджетних там немає можливості наразі, тому що воно не зареєстровано як об'єкт нерухомості. І хочу сказати, що взагалі із всіма правоустановлюючими документами, що стосується комунального підприємства «Авангард», дуже великі проблеми, і найближчим часом все буде відновлено, тому що зараз вже і юристи, і департамент міського господарства цим питанням займаються. В міській раді пообіцяли виправити ситуацію найближчим часом. За словами заступника міського голови, на території стадіону вже було знайдено належне приміщення, яке протягом місяця буде відремонтовано та обладнано всім необхідним для потреб дітей. Також будуть усунуті всі юридичні перепони між спортивною школою та комунальним підприємством щодо тренування дітей на стадіоні. 30 січня дорожньо-транспортна пригода трапилася на трасі Київ-Чоп в межах села Ракошино. Там зіткнулися одразу 3 автомобілі – 2 легковики та мікроавтобус. На місці працювала патрульна поліція, яка з'ясувала всі обставини пригоди і склала на винуватця адміністративні матеріали, зокрема за порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Потерпілих у аварії, на щастя, немає.
Сьогодні близько 12 ночі на бульварі Юрія Гойда в Мукачеві перехожий, побачивши службове авто патрульних, різко змінив напрямок руху і пришвидшив ходу. Безпосередньо при спілкуванні з патрульними чоловік помітно нервував. Це дало підстави для проведення поверхневої перевірки. Полісмени виявили предмети, схожі на боєприпаси невідомого походження. Як з'ясувалося, без відповідних дозволів. Тому для з'ясування подальших обставин викликали слідчо-оперативну групу. У Хусті розвивається унікальна промзона – лісопильне та стругальне україно-французьке виробництво, де виготовляють корки із дуба для бочок, в яких зберігають спиртні напої у різних куточках світу. На виробництві були і мої колеги, які розкажуть вам більше. Переймаючи досвід французів, хустяни навчилися виготовляти клепки із дуба для бочок, до речі, в яких зберігають спиртні напої у різних куточках світу. Так, україно-французьке лісопильне та стругальне виробництво вже зарекомендувало себе. Розпочало свою роботу у Хусті у вересні 2014-го. Починали із декількома дівчатами просто сортувати клепку, яку купляли у різних підприємців по пару пачок, потім складали. Ми сьогоднішній день від 300 до 500 кубів переробляємо і виробляємо, експортуємо на сьогоднішній день 100-120 кубів клепки. Це немало. До речі, в Україні такого рівня виробництв є всього 5. Однак хуське – найбільше. Ідея відкрити у Хусті деревообробне підприємство належить французу. На той час, коли ми відкривали тут підприємство, бажання як такого інвестувати не було. Так склалися обставини, що знайомі, які далі стали нашими клієнтами, мали потребу у клепці. Тому ми вирішили запустити її виробництво. На клепки дійсно є попит. Однак у мене б нічого не вийшло без мого українського партнера. Спільно ми спробували і в нас вийшло. Наразі працевлаштовано тут близько сотні місцевих. Це як чоловіки, так і жінки. Усі задіяні у роботі і всі зацікавлені, аби виготовити якісну продукцію. Всі працюють офіційно, дуже хороші умови праці, всі люди мають повний соціальний пакет, є в нас преміювання, практикують. Люди всі забезпечені спецодягом. Відносно оплати. Значить, люди отримують зарплату в відповідності до того, яку функцію вони виконують у нас на заводі. Щодо процесу виготовлення клепок для бочок, то всіх секретів на підприємстві не відкривають. Однак черговість така наступна. Значить, ми завозимо деревину, це дуб, перший сорт і краще, перший сорт і фанера. Нижчої якості дерево на клепку не годиться. Це не допускаються ні сучки, ні покручене дерево, лише дуже хорошої якості. Самі розумієте, його не є так уже й мало на сьогоднішній день, плюс ціна дуже висока. Чим далі, тим вище, ми у ціні не сильно уступаємо європейським країнам за ціною на дуб. Кругляк дуба тут складують, тому що потрібен запас на кілька місяців. Далі деревину рубають на відповідні довжини і завозять у цех, де її розколюють на трапеції. Далі справа за станками, після сортування. Сортувальниці і складальниці сортують і складують готову клепку в пачки. Після цього ми не складуємо клепку, тому що на сьогоднішній день не маємо такої фінансової можливості її складувати довгий період. Ми її відправляємо на експорт. Ми експортуємо тільки на Францію на сьогоднішній день. Клепка – це основний вид нашої діяльності на сьогоднішній день. Плюс, чим цікаво на сьогодні, те, що ми придбали патент вже більше ніж півтора роки тому і працюємо в цьому напрямку. Патент з виробів альтернативних для вина. Сучасну альтернативу дубовим бочкам тут також виготовляють. Як саме і що це взагалі? А також більше про україно-французьке виробництво у підсумковій програмі «7 днів». На цьому у мене все. Такою була остання звістка випуску. Вже завтра із вами говоримо про таке. У Хуському районі жінка отримала нагороду від президента «Життя багатодітної родини». Дякую вам за увагу. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті та на сторінках в соціальних мережах. Бажаю вам гарного вечора і тільки хороших новин. До зустрічі в цій студії вже завтра. Бувайте!